Осінь добігає кінця, проте проблеми, пов'язані з нею, все частіше дають про себе чути. Особливо це стосується сухого, опалого листя. Питаннями, куди його дівати, що з ним робити, цікавляться не всі. Проте багато хто пробує вирішувати проблему за допомогою вогню. Та спалювати сухе листя українцям забороняє закон. За непослух – штрафи від Державної екологічної інспекції і не лише. На території будь-якого населеного пункту суворо забороняється спалювати суху рослинність, листя. Ця заборона регламентована на законодавчому рівні. Так, основний закон нашої держави – Конституція України, гарантуючи кожному безпечне для життя та здоров'я довкілля і визнаючи людину найвищою суспільною цінністю, дає кожному законне право боротись із паліями. Відповідальність за спалювання сухої рослинності і листя передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення, зокрема, статтею 77.1. І штрафи, які передбачені цією статтею, на фізичних осіб становлять від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що еквівалентно 170-340 гривень, на посадових осіб від 50 до 70 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що еквівалентно 850-1190 гривень. Покарання гривнею дієве, проте навіть не це має спиняти нас від спалювання листя. За такий, здавалося б, невагомий, хоча й бездумний вчинок, можна поплатитись не лише своїм здоров'ям, а й здоров'ям рідних та близьких. Мало хто замислюється про шкоду, яка наноситься від спалювання сухої рослинності і листя. Так, для прикладу, при згорянні близько однієї тонни сухих рослинних залишків у навколишнє середовище виділяється близько 9 кілограмів мікрочастинок диму, до складу якого входить ряд надзвичайно шкідливих для навколишнього середовища і для здоров'я людини сполук. Це, зокрема, важкі метали, чадний газ, низка канцерогенних сполук. Окрім того, у тліючому без доступу кисню листі виділяється бензопірен, який є надзвичайно отруйною речовиною для організму людини. Поміж листя горить і сміття. Вчені жахають цифрами. Від згоряння одного поліетиленового пакету у навколишнє середовище виділяється близько 70 різноманітних сполук, більшість яких є надзвичайно шкідливими для здоров'я людини. Також спалювання листя приносить шкоду і рослинності, адже разом із листям знищуються ґрунтоутворюючі організми, пошкоджуються нижні частини дерев та кущів, насіння і коріння трав'янистих рослин. Тому комунальні радять збирати та вивозити листя. У Тернополі для цього є два місця – територія нового кладовища на вулиці Бригадній, 46, та територія іподрому. Так ви збережете навколишнє середовище, в якому живете, своє здоров'я та свої кошти.